імпортні свічки – це не дуже приваблива зовні річ, але вона дуже функціональна. Тобто без них українським військовим у польових умовах ніяк. Ці свічки продовжують горіти і під дощем, і під час сильного вітру. Для того, щоб їх зробити, потрібно три речі – жестяні баночки, гофрокартон та парафін чи віск. Ольга Мельник, як досвідчений екоактивіст, що пропагувала роздільний збір сміття, тепер взялась збирати ці складові для окопних свічок. Закликаю до неї долучатися і всіх охочих. Друзі, вітаю. Сьогодні на бульварі графа Бобринського проходить акція по збору жестяних коробок, парафіна та картону. Відгукнулося дуже багато смілян, які принесли ось такі жестяні коробочки. Хтось приніс 2-3, хтось приніс цілі великі упаковки. Тобто вдячна за кожну, навіть одну коробочку, яку ви принесли. Хочу звернути вашу увагу. Жестяні коробки, які знімаються просто, коли ви знімаєте її рукою і викидаєте кришечку, яка знімається повністю без ключа, вони, скажімо, не створюють небезпеку для дівчат, які потім будуть виготовляти окопні свічки. Коробочки, які ви відкриваєте ключем, ось така кришечка, дуже велике прохання. Забивайте оцей край і повністю зрізайте кришку. Ті, хто вже робили ці жестяні коробки, вони вже знають, і коробочка виглядає ось таким чином. Тобто поранитися об неї не зможе ніхто. Дуже велике прохання звернути на це увагу і витратити 5-10 хвилин свого часу для того, щоб дати нам уже ось в такому вигляді. Вдячна також хлопчині, який тут проходив мимо, він сам з Бучі, який, як він розказав, він ледь втік сюди до батьків у Смілу і приніс нам ось такий пакет парафіну, який знайшов у батьків. Дуже вдячна хлопцям-пасічникам, які принесли більше 5 кілограм вощини. Це саме цінне, що є для пасічників, тому що вони з нього виготовляють рамки, які вставляють в вулики зараз навесні, але все одно вони зголосилися і пан Валерій з Назаром принесли і відразу поклали його в машину, бо це дуже, дуже такий важкий і цінний подарунок. Єдине, що у нас на сьогодні не вистачає, це гофрокартон. Чому гофрокартон? Тому що він має повітряні прослоєчки, які заповнюються потім парафіном. Хочу звернути вашу увагу, ось на такі картонні упаковочки з-під піци, вони не є гофрованими. Ми їх теж будемо збирати для того, щоб здати в макулатуру, але саме для свічок вони трошки не підходять. Тому, якщо ви маєте гофрокартонові коробки з-під будь-якої упаковки, це може бути косметика, це може бути якесь печиво, збирайте. І наступна акція буде проходити тут, в місті Сміла, 28 травня з 10 до 12 години. Попередньо я залишу телефон, можна буде звертатися за цим телефоном. А також, якщо є бажаючі, які хочуть допомагати приймати, скажімо, ще хоча б один будний день, ось картон і жестяні, теж звертайтеся до мене, буду вам дуже вдячна. Сміляни довели, що люди вони не байдужі і можуть гуртуватися заради важливої цілі. Приходять, приносять, підтримують. Тож з такими мешканцями ми все здолаємо. Слідкуйте за анонсами на нашому телеканалі або на сторінці Ольги Мельник у Фейсбуці. Долучайтесь, збирайте жестянки, віск і гофрокартон та приносьте на бульвар Бобринського у Смілі.